Українці, українки, ворог здійснив другу хвилю терористичної атаки проти нашої держави. За сьогоднішній ранок 28 ракет, з них 20 збито, більше 15 безпілотників, майже всі ударні, іранські. Більшість збито. Я дякую всім нашим бійцям повітряних сил, сухобутних військ і розвідки, які задіяні в захисті від цих російських ударів. І до речі, за поданням військового командування хочу відзначити ще за вчорашній день солдата Дмитра Шумського зенітно-ракетний взвод 57-го окремого радіотехнічного батальйону Чернігівський напрямок. 10 жовтня Дмитро Шумський проявив відмінні навички та реакцію І за допомогою ПЗРК «Стіни» розбив дві крилаті ракети терористів. Одна людина врятувала десятки життів. Я дякую за це. По всій країні доволі швидко і ефективно відбуваються відновлювальні роботи. Якби ще не сьогоднішні удари, то вже б поновили енергопостачання, водопостачання і зв'язок, які терористи пошкодили вчора. А сьогодні Росія доб'ється додатково лише одного: трохи затягне наше відновлення, де були руйнування, всюди буде оновлена інфраструктура, де були втрати, вже є або ще будуть будівництва. Де були будь-які надії ворога, будуть руїни російської державності. Я дякую усім, хто на своєму рівні забезпечив відновлення після ударів терористів. Я дякую рятувальникам більш ніж тисячі працівників ДСНС, які моментально прибули на виклики і почали знешкодження наслідків терористичних атак. За поданням міністра внутрішніх справ я хочу особливо відзначити. Самовіддані та рішучі дії старшого прапорщика Бориса Шаповалова, командира відділення у Запорізькій області, сержанта Олександра Сміяна, пожежного рятувальника Запорізька область, прапорщика Юрія Лузинського та молодшого сержанта Олексія Білецького, респіраторників гірнічого рятувального відділення, міста Київ. Дякую всім лікарям, які надавали допомогу пораненим і травмованим. Дякую всім енергетикам і працівникам комунальних служб за якісну реакцію і швидку роботу. Я дякую працівникам місцевої влади, очільникам місцевого самоврядування та урядовцям, які працювали разом дійсно у єдності і на відмінно. Наразі більшість міст. І сіл, які терористи хотіли залишити без електрики і зв'язку вже з електрикою, вже зі зв'язком. В деяких містах, деяких районах роботи ще тривають. В деяких містах і районах енергетиками застосовуються тимчасові обмеження енергопостачання за графіком. Це необхідно виключно для того, щоб підтримувати стабільність енергосистеми. Уряд все це контролює. Стараємось відновити нормальні умови максимально швидко. Я дякую також і всім українцям, які вчора дослухалися і обмежили власне споживання електрики в пікові години з 17 до 22. Завдяки нашій з вами сумлінності вдалося зберегти в середньому по країні 10-ту частину енергії, що дозволило системі працювати стабільніше. А мета наша з вами має бути берегти чверть електрики саме у ці пікові години. Сьогодні і ближчим часом варто це робити. І, будь ласка, перенос споживання енергії технікою, що потребує багато електрики на інші години доби. Це нескладно для окремої людини, і це дає великий результат в межах всієї нашої країни. Взяв участь сьогодні в роботі позачергового саміту Групи «Семи», який був скликаний німецьким головуванням за нашою ініціативою, обговорили реагування найсильніших демократій на цю нову російську ескалацію. За таку нову хвилю терору має бути і нова хвиля відповідальності для Росії: нові санкції, нові форми політичного тиску, нові форми підтримки України. Завтра в форматі Рамштайну відбудеться обговорення оборонної підтримки України. Очікую від партнерів прогресу в питанні про протиповітряну, протиракетну оборону, домовленості щодо нового постачання іншої необхідної нам зброї і боєприпасів. Держава терорист має бути позбавлена навіть думки про те, що будь-якою хвилею терору може чогось досягти. Окреме завдання для. Розвідки встановити усіх, хто задійний у цих ракетних атаках проти України у схемах з іранськими дронами. Індивідуальна відповідальність терористів має бути так само, як і відповідальність держави-терористів. Працюємо заради цього. Провів сьогодні окремі розмови з прем'єр-міністром Італії. Та прем'єр-міністром Австралії почув абсолютно чітку підтримку, абсолютно чітке засудження усіх проявів російської агресії проти України та міжнародного права. Маємо і докладну заяву Групи Семи, зокрема і про те, що усіх відповідальних за терор проти України буде притягнуто до відповідальності, починаючи з теперішнього політичного керівництва Росії і закінчуючи усіма, хто обслуговує ці терористичні інтереси. Людство і людяність сильніше, ніж будь-які терористи. Я дякую усім, хто воює і працює заради нашої перемоги. І ще одне: сьогодні вдалося звільнити з російського полону 32 наших воїна. Робимо все для України. Можливе і неможливе. Дякую усім, хто працював на цей результат. Слава нашому прекрасному народу! Все зруйноване відновимо. Слава Україні!